Доброго дня, шановна комісія. Я Бережний Дмитро, студент групи КНТ 119СП. В вашій увазі моя доповідь за результатом виконання дипломної роботи за темою «Програмне забезпечення, створення персональних відгуків про страву». Приготування страв є одним з дуже популярних напрямків для сучасного блогерства і загалом частиною життя людей. Сучасна людина багато страв споживає приготовлених у різних закладах, хоча може їх і готувати. Усе це разом складається в певний персональний досвід. Відомими програмами є програми, які дозволяють оцінювати заклади і орієнтуватись таким чином у цьому світі. Однак, цікавим є й процес вибору і пошуку нових страв, орієнтування між ними в різних закладах. Саме на це й було направлено створення програми в моїй роботі. За цією ідеєю в роботі була визначена мета, об'єкт і предмет дослідження. На даному слайді показано завдання, які я мав виконати в роботі, щоб досягнути поставлену мету. Тож, поглянемо на те, як ці результати були досягнуті в роботі. Рецензування ресторанів є одним загальновідомим напрямком реалізації програмного забезпечення. Однак, коли клієнт приходить в ресторан, перед ним виникає запитання, що саме обрати, яку саме страву скуштувати. Таке ж запитання перед ним, в принципі, виникає тоді, коли він не є клієнтом, а є звичайною людиною, що вирішила приготувати якусь страву, яку вона раніше не куштувала вдома. Такого роду програми є Yelp і Barbel. Вони фактично не дозволяють орієнтуватися між оціненими саме стравами. Тобто користувач може оцінити підхід в ресторан і там описати свої враження від певної страви, підкріпивши це фотографіями, але шукати ці відгуки не можна буде. Потрібно буде знайти ресторан, знайти, що там є такий відгук, і тоді ця інформація стане доступною. У той же час є програми на кшталт Tasty, які направлені на те, щоб надати користувачеві потрібний йому рецепт. Таких програм багато, вони мають різні підходи, але загалом об'єднані однією цією логікою. Моя програма намагається перенести цей досвід зі стравами на досвід, пов'язаний з відгуками про ресторани. Основною направленістю програми є робота з відгуками, що стосуються страв і певних варіантів цих страв. Для того, щоб цей процес був зручним і результативним, в плані отримання корисної інформації для подальших рішень було визначено функціональні вимоги до програми, які представлені на слайді у вигляді сценаріїв роботи рецензента. Розробку виконано мовою Python через її придатливість для вирішення широкого кола задач, і, зокрема, створення веб-застосунків, які за рахунок використання веб-фреймворку придатні для використання у бізнесах різного рівня, хоча на рівень впливає і вибір фреймворка. Фреймворк обирався з Django і Flask. Вибір у підсумку фреймворку Django обґрунтований його основними перевагами, що включають можливість дуже зручної роботи з базами даних за рахунок уникнення необхідності подвійного визначення структури даних через код і структури баз даних. Наявність виразів для створення кодів без необхідності використання повних запитів, що традиційно для баз даних. А також за рахунок того, що створення засобів внесення редагування базових даних через адміністративні засоби відбувається в даному випадку дуже швидко і не потребує додаткової роботи. На цьому слайді представлено запроєктовану структуру бази даних. Як видно зі схеми, для забезпечення функціонування програми виділено страви, відгуки за ними, причому у відгуках зберігається і те, де саме користувач їв цю страву, чи ресторан, чи це було вдома. Також за стравами зберігаються рецепти. І через дані збережені у відгуку може вказуватись фактично, за яким саме рецептом було приготовано страву, якщо це відомо. Тоді в подальшому, коли інший користувач буде шукати, що саме йому спробувати в певному ресторані або спробувати приготувати вдома, він буде розуміти, чого саме стосується цей відгук. Процес роботи рецензента з програмою було уніфіковано для покращення орієнтування в програмі, оскільки вона має достатньо багато функціональних можливостей, які прості в використанні, проте потребують забезпечення доступу до них. Головним засобом керування доступом було вирішено визначити меню. Будь-який користувач у випадку традиційного звернення до веб-сервера, тобто вказуючи загальний шлях до веб-сервера, розпочинає свою роботу з процесу відображення страв. Це окремий, достатньо розгалужений процес, який включає і рейтинг страв, і пошук страв, і відображення окремих страв, які було обрано з цих сформованих списків. Далі в будь-який момент користувач може змінювати і вибирати інший напрямок дій. Кожен з цих сценаріїв є також розгалуженим процесом. Як саме реалізується робота над відображенням страв, видно з цієї сторінки програми.
Одним з варіантів відображення є представлення рейтингу. Він може визначатися одним з чотирьох варіантів. Загалом, що дозволяє ознайомитись з рейтингом за загальною оцінкою, виставленою стравами, при цьому необхідно завдати один з типів страв. Якщо він не є обраним, то відобразиться рейтинг без обмеження типу страв. Ресторанний домашній, що формує рейтинг страв за оцінками, які були виставлені тільки під час споживання в закладах харчування або тільки вдома. Точечний, що складає рейтинг зі всіх споживчих страв у різних ресторанах. Як саме відображається страва, можна побачити з цієї сторінки. Багато елементів тут є посиланням, що дозволяє переходити на їх окремі сторінки. Звідси можна перейти до списку відгуків за стравою, створити власний відгук відносно цієї страви, а також побачити інформацію про оцінки за різними показниками цієї страви. В середньому – загальні середні оцінки, опис страви, наявні рецепти і її приготування. Як виглядає повністю відгук, видно звідси. Він включає в себе як загальну оцінку, текст відгуку, так і оцінки за окремими показниками. Якщо користувач, зайшовши на чиюсь таку сторінку і хоче описати своє враження від цієї страви в цьому ресторані, то для нього призначена окрема кнопка. На слайді 12 представлені основні висновки щодо отриманих результатів роботи. Доповідь за моєю роботою закінчена. Дякую за увагу.